вітаю вас всіх, всіх громадян України з тим, що розпочався безвізовий режим для громадян України. Це історична мить. Я вам скажу, що тепер громадяни України можуть по власники біометричних паспортів, до речі, якщо кому цікаво, отак виглядає біометричний паспорт от з такою позначкою. Власники біометричних паспортів можуть подорожувати країнами Європейського Союзу, окрім Великої Британії та Ірландії. Перелік цих країн на інформаційних стендах, на модулях, в яких проходить оформлення. Зараз на Закарпатській митниці в стадії реконструкції за гроші Європейського Союзу знаходяться два пункти пропуску. Митний пост Ужгород, а також митний пост Лужанка. Наразі митниця очікує від Європейської комісії адендуму, тобто пролонгування цього контракту, об'явлені тендери і будуть відновлені роботи по реконструкції цих пунктів пропуску. Також Закарпатська митниця намагається в цьому році за рахунок фінансування Державної фіскальної служби, а не за рахунок Європейського Союзу, так би мовити, реанімувати реконструкцію митного посту Вілок, яка була розпочата до Євро-2012, і там, на жаль, також роботи не закінчені, і це є в таких, скажімо, амбіціях Закарпатської митниці це все зробити. Зараз працює 19 міжнародних пунктів пропуску на Закарпатській митниці. Маємо 467 з лишнім кілометрів кордону з чотирма країнами ЄС – Польща, Словаччина, Угорщина, а також Румунія. Ми за вами знаходимося на самому потужному митному посту Закарпаття – це митний пост Тиса, перехід ЧОП, Захід. Пропускна спроможність 5 тисяч легкових автомобілів за добу, 7,5 тисяч громадян, 500 вантажних автомобілів та 80 автобусів. Зараз середньодобова навантаженість приблизно вдвічі менша. І при тому, що ми очікуємо з вступом безвізу збільшення пасажиропотоку десь приблизно до 30%, ми маємо потенціал для того, щоб витримати, так би мовити, цей виклик митниці. Буклети, які митники будуть роздавати всім, хто зацікавиться. Тут повністю є вся інформація. Також інформація є в Твіттері, на сторінці у Фейсбуці, на сторінці Державної фіскальної служби. А також є на веб-порталі Державної фіскальної служби сервіс «Кордон», де кожну годину поновлюється інформація, і громадяни, які перетинають кордон, вони можуть завчасно подивитися, де є черги, яка завантаженість митних постів, і спланувати свою подорож.